11-річна гімнастка Домініка Валідуда готується до чемпіонату, виконує вправи на брусах. Підійм разін, омах стойка, перешміг стойку, підійм разін, поставити ноги, перелетіти, підійм разін, омах стойку, обороти. 14-річна Юлія Габуда виконує вправи на гімнастичному коні. Я виконувала цукахару, робиться рандат і з рук відштовхується, робиться сальто. З мостика на кіні і з коня на мати. Ніка Воронцова 3,5 роки займається гімнастикою, виконує вправи на колоді. Мене вчать складніші вправи, більш тяжчі, ніж я виконувала на інших змаганнях. Тренувала чемпіонку України Інгу Шкарупу тренер спортивної гімнастики Тетяна Геращенко. Я являюся її першим тренером. Вона тренувалася у нас тут з 5 років. Тренувалася добре. Ми з нею вигравали багато турнірів українських. Одеську весну, чемпіонати України і багато таких інших турнірів вже дитячих, що ми проводили. Потім ми її передали, вона попадала в збірну України і вже потім тренувалася на кончі заспи в складі збірної України. Про проведення відкритого чемпіонату Тернопільщини зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи розповіла старший тренер відділення спортивної гімнастики Ірина Гейна. Цей чемпіонат є підготовкою до чемпіонату України серед юнаків, який відбудеться у травні місяці, 6-10 травня цього року. Планується розряди від 3-го дорослого до майстрів спорту. По кожному розряді йде оцінювання, певна сума балів і нагородження йде по сумі балів 2 днів. Богдан Буденчук, Василь Панчук. Новини.